З міста Рубіжне Луганської області до Кропивницького Тетяна Хатмінська разом з сім'єю приїхала місяць тому. Залишатися у рідному місті ставало дедалі небезпечніше. Город постійно під постійними обстрілами. Зараз взагалі вже особо від міста нічого не залишилось. А останньою каплею стало те, що ночівка з годовалим дитином в сирих холодних підвалах, ну, якби не особо-то хотілося заробити їй пневмонію. З допомогою кропивничан родина знайшла житло. Поселилися з сім'єю моя мама, муж, мой ребенок и еще семья сестры. Мы живем сейчас в трехкомнатной квартире, остановились здесь, решили пока никуда не ехать, потому что тут тихо. У новому місці довелося шукати і нову роботу. Тетяна – майстриня манікюру вже 12 років, тож змогла влаштуватися у студію краси. Мы как переселенцы приехали, зарегистрировались в гуманитарном центре. Руководитель гуманитарного центра Елена дала контакты мои, моему теперешнему руководителю, руководителю студии Наталі. Засновниця студії Наталя Городова наразі керує дистанційно. Каже, з приводу роботи її щодня пишуть майстрині з різних міст. Виїхали більшість з них навіть без там, матеріалів, без, ну, без нічого. Що було, те взяли і, як то кажуть, втікали вже з гарячих точок. Тому на сьогодні в студії працює два майстри. Третій ще на вакансію адміністратора. Наталя каже, якщо студія повноцінно відновить роботу, готові брати нових працівниць. А тим, хто залишився без роботи, радить здобувати нову професію у б'юті-сфері. Сфера манікюру – це дуже хороша можливість, як то кажуть, да, реалізувати себе, заробляти кошти і мати вільний графік робочий. Тому дуже багато дівчат, які хочуть цьому навчитися. Як показала практика, онлайн-курс – це реально… Тобто дистанційно, знаходячись вдома, ти можеш опанувати нову професію за дуже короткий проміжок часу. А ще робота неабияк допомагає втекти від поганих думок. Я дуже благодарна за те, що мені предоставили робоче місце, тому що це хоч якось допомагає переключитися і перезагрузитися, а немножко абстрагуватися від тої ситуації, яка відбувається там. Поки Тетяна з сім'єю облаштовується у Кропивницькому, але вірить, дуже скоро Україна переможе і люди зможуть повернутися до своїх рідних домівок. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини СБН.